Не раз на рік, а щоденно. Такий режим виконком затвердив для 12-го тролейбусу. Транспорт працюватиме за тимчасовим маршрутом вантажний порт вулиця Руставія повз 5-те кладовище. Щорічно з 15 квітня до 15 жовтня. Щоправда, лише вранці та ввечері. Про це виконком прохали містяни, оскільки раніше, нагадаю, 12-й тролейбус ходив лише на поминальні дні. Додам, у профільному управлінні уточнюють, збитковість цього маршруту на місяць складає більше 20 тисяч гривень.